Астрід Ліндгрен Расмус Волоцюга. ЧАСТИНА Перша. Розділ перший. Расмус сидів на липі, осідлавши свою улюблену розсоху, І думав про те, чого на світі хай би краще не було. Хоч би картоплі. Ні. Картопля нехай буде, коли її з підливою подають на обід у неділю. Та коли вона з Божої ласки росте на полі, і її треба полоти, тоді хай би її не було. Без панни шуліки теж можна обійтися, бо це вона загадувала завтра ми полотимем картоплю. Панна Шуліка казала ми полотимем, але це не означало, що й вона йшла в поле. Де там? У полі, біля картоплі, цілий довгий спекотний день. Мозолилися Расмус, гунар, Великий Петер і решта хлопців. Та ще й дивились, як містечкові діти йшли повз них купатися на річку, пихаті, зарозумілі, їх також хай би не було на світі. Расмус собі сидів і прикидав, чого ще хай би краще не було, коли його роздуми урвав тихий голос ізнизу Расмусе, ховайся! Шуліка йде. Це з дверей дровітні застережливо вихилився писок гунара, і Расмус заквапився. Він подерся з розсохи вище по стовбуру, і коли панна шуліка зупинилась перед дровітнею, його вже не було видно в гущавині липового листя. І добре, бо пані шуліці не подобалося, що хлопці сидять на деревах, мов пташенята. Які ще не вибилися в пір'я, коли на них чекало стільки корисної праці. Ти носиш дрова, гунаре? Суворі очі панни Шуліки прискіпливо оглянули ялинові Поліна, які гунар складав у кошик. Ношу, відповів хлопець саме таким голосом, яким треба було відповідати панні шуліці. Особливим голосом дітей з притулку яким належало розмовляти з завідувачкою, або тоді, коли до них приходив священик і питав, чи вони раді, що так гарно прибрали в садку, або коли з'являвся батько котрогось із містечкових хлопчаків, і допитувався, чого вони налупцювали їхнього сина, що гукав у слід їм на шкільному подвір'ї підкидьок. Такої хвилини діти з притулку намагалися говорити якомога покірніше, чемніше. Бо добре знали, що саме цього від них чекає панна Шуліка, священник і всі решта. Ти не знаєш, де Расмус? спитала панна Шуліка. Расмус зі страху ще дужче притулився до гіляки, на якій висів, і почав просити Бога, щоб панна Шуліка швидше пішла геть, бо довго він не зможе так висіти. Ще бракувало, аби в нього заніміли руки, і він гепнувся додолу просто перед завідувачкою. Блакитну смугасту сорочку, яку носили діти з притулку, теж здалеку було помітно. Пташок на деревах важко побачити, бо Господь дав їм захисні барви, казала вчителька в школі. А хлопців із притулку він такими захисними барвами не обдарував, тому размус подумки молився. Щоб Господь бодай забрав геть панну шуліку, поки він не впав з липи. Він саме згадав, як панна Шуліка недавно лаяла його, що він замащується дужче за інших хлопців у притулку. Нехай вона ще раз скаже таке, то він візьме та й відповість Я хочу придбати собі захисні барви. А вже ж, неодмінно відповість так, але тихенько, тільки про себе. Бо цього не скажеш у голос, не скажеш у вічі пані шуліці, бо очі в неї дуже суворі, і рот суворий, міцно стулений, часом ще й на лобі проступає сувора зморшка. Гунар казав, що пан шуліки й ніс суворий, але Расмус так не думав. Йому здавалося, що насправді ніс у панни шуліки гарний. Хоч тепер, коли він висів на липі і відчував, як терпнуть у нього руки, йому навряд чи спадало на думку щось приємне про завідувачку, а гунар, який боязко накладав Поліна в кошик під пильним поглядом панни Шуліки, що стояла поряд, не зважувався підвести очей навіть до її носа байдуже, чи суворий той ніс, чи ні. Гунар бачив тільки полу її накрохмаленого фартуха. Ти не знаєш, де Расмус? ще раз спитала панна Шуліка вже нетерпляче, бо на перше запитання не отримала відповіді. Я недавно бачив його біля курника, відповів гунар. Це була найщиріша правда, бо півгодини тому гунар із Расмусом шукали яєць у заростях кропиви, куди дурні курки часом крадькома йшли нестися. Отже гунар недавно бачив Расмуса біля курника. А де він тепер? Гунар вважав, за краще не казати завідувачці. Коли ти його побачиш, то скажи, нехай нарве кошик кропиви, мовила панна Шуліка і крутнулася на підборах. Добре, панно Шуліку, відповів гунар. Чув? спитав він, коли Расмус зліз із липи. Ти маєш нарвати кошик кропиви. Кропиви також, хай би краще не було на світі, подумав Расмус. Адже їй доводилося рвати цілісінь літо, бо курям щодня давали парене листя. Хіба ті дурепи не могли б самі дзьобати кропиву, коли вона росте в них перед носом? Куди там, сказав Гонар. їм, бач, давай готову. Він вклонився курці, яка спокійно сокоріла собі, проходячи повз хлопців. Расмус не був певний, чи курей хай би не було краще на світі, чи хай би були. Але, врешті, вирішив, що хай би були, а то діти не дістануть у неділю по яйцю, а без яйця й не знатимуть, що настала неділя. Ні, нехай кури будуть, і добре зразу ж піти й нарвати їм кропиви, щоб мати спокій. Расмус був неледачіший за інших дітей свого віку, йому тільки не хотілося гаяти час на все те, що заважало лазити по деревах чи купатися в річці. Чи разом з іншими хлопцями гуртуватись у розбійницьку ватагу і влаштовувати засідку за льохом, коли котрась із дівчат йшла туди по картоплю. Він вважав, що під час канікул саме це й треба робити. Панна Шуліка не могла цього зрозуміти, і не дивно, що не могла. Вестергайський притулок був громадським закладом, але частину коштів на своє утримання діставав від продажу яєць. І городини, всю роботу і мусили виконувати діти, і панна Шуліка не ставила до них нелюдських вимог, хоч Расмусові здавалося, що не по людському змушувати його цілий день полоти картоплю. Бо він, як і всі діти сироти, повинен був сам дбати про себе, коли йому мене тринадцять років, тож необхідно було до того часу привчити його до праці. Це панна Шуліка розуміла. Не розуміла вона тільки, що навіть дітям сиротам треба гратися, але, мабуть, цього не можна було від неї вимагати, адже вона сама давно вже вийшла з дитячих років. Расмус покірно рвав кропиву за курником, і, поки не рвав її повний кошик, сказав курям кілька теплих слів Ледацюги. Навряд чи хай би ви були на світі. Тут такі зарості кропиви, що від них здуріти можна. Але де там, ви її ніби не бачите? А я, мов той раб негр, рву для вас кропиву, аж у голові паморочиться. Що довше він міркував про це, то виразніше уявляв себе рабом негром, і це була приємна розвага. Вчителька читала їм перед канікулами книжку про рабів в Америці Нема кращого за уроки. Коли вчителька читає книжку, а книжка про рабів негрів найкраще з усього, що Расмус будь-коли слухав. Він рвав кропиву і стига стогнав, бо наглядач рабів самовпоріщив його батогом, а за людівнею лежали кровожерні пси, ладні кинутись на нього, коли він не дуже швидко наповнюватиме кошика. Він уже збирав бавовну, а нервав кропиву. Великі робочі рукавиці, які він надяг, щоб не жалити рук, не вельми личили рабові негрові, що працював під палючим сонцем американського півдня, але нічого не вдієш. Расмус рвав кропиву, аж йому набридло, та часом дрібні радощі трапляються й рабам неграм. Неподалік від льодівні росло кілька великих кущів кропиви. У Расмуса кошик був уже повний. Але він зірвав і ті кущі тільки для того, щоб подрочити кровожерних псів, і побачив щось у тирсі під льодівнею. Воно було ледь присипане тирсою і дуже скидалося на монету в п'ять ере. Врасмуса закалатало серце Не може бути, що це монета. Проте він обережно скинув рукавицю і простяг руку по те, що лежало в тирсі. І справді то були 5 ере. Лани бавовни зникли, кровожарні пси де ділися, у сердешного раба-негра голова пішла обертом з радощів. Бо скільки всього можна купити за 5 ере? Чималу турбинку карамельок або п'ять великих льодяників, або шоколадне тістечко, у містечку є крамниця. Він може побігти туди в обідню перерву хоч би й завтра, чи краще бігатиме туди щодня, але не тратитиме грошей, бо приємно знати, що ти багатий і можеш купити все, що хочеш. Ні, нехай кури будуть на світі і кропива також, адже без курей і кропиви він не знайшов би цього п'ятака. Расмус уже шкодував, що недавно так сердився на бідолашних курей. Правда, по курях не видно було, що їх дуже образила його лайка. Вони спокійно походжали собі в загороді, а однаково йому хотілося, щоб вони знали, що він, зрештою, не ворог їм. Будьте собі на здоров'я, сказав Расмус, підходячи ближче до огорожі, і я щодня рватиму вам кропиву. Саме тієї миті сталося друге диво Расмус помітив нову коштовність. За сіткою, біля лап однієї курки, легронської породи, що голосно сокотіла, лежала черепашка. Серед курячого посліду лежала гарна біла черепашка з дрібними брунатними цяточками. -о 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 – вигукнув Расмус. О. -о Він швидко відщіпнув хвіртку і, незважаючи на куткудакання переполоханих курей. Що розліталася біч, зайшов у загороду і підняв черепашку. Його щастя було таке велике, що він не міг нести його сам, конче треба було поділитися ним із гунаром. Бідолашний гунар, він був із ним годину тому біля курника, але не знайшов ні черепашки, ні монети. Може, годину тому там не було цих скарбів, подумав Расмус. Може, вони якось вичарувалися тоді, коли він почав рвати кропиву, може, в нього сьогодні день дивовиж? Найкраще спитати гунара, що він думає про це. Расмус кинувся бігти, але раптом спинився, бо згадав про кошика з кропивою коло людівні. Він повернувся назад і вже з кошиком в одній руці і з черепашкою та монетою, міцно затиснутими в другій, подався шукати гунара. Він знайшов його біля майданчика, де, звичайно, гралися діти з притулку, коли кінчали свою щоденну роботу. Тепер вони зібралися там усі і, видно, були чимось схвильовані мабуть, щось сталося, поки Расмус рвав кропиву. Расмус хотів відкликати гунара в бік і показати йому свої скарби, але в того були важливіші справи. Ми завтра не йдемо полоти картоплю, коротко сказав він. Хтось має приїхати сюди, щоб вибрати собі дитину. Перед такою новиною майже цілком зблякли п'ять ера і Черепашка, ніщо не могло зрівнятися з тим, що хтось із їхньої громади отримає власну домівку. Кожна дитина в притулку мріяла про таке щастя, навіть великі хлопці й дівчата, що скоро мали покинути притулок і самі заробляти на себе, Супереч здоровому глуздові сподівалися на таке диво. Навіть найпоганіші, найбешкетливіші і найнеслухняніші з них накидали надії, що одного чудового дня приїде хтось такий, що з якоїсь незрозумілої причини вибере саме його чи її, не в наймити чи служниці, щоб попихати ними, а візьме собі за дитину. Мати власних батьків. Діти з притулку не могли уявити собі більшого щастя на світі, ніж це. Не всі з них відверто признавалися в цій своїй безнадійній мрії, але Расмус, якому було тільки десять років, ще не вмів прикидатися байдужим. А що як вони виберуть мене, схвильовано сказав він. Ой, якби вони захотіли взяти мене. Ет, не сподівайся, відповів Гунар. Вони завжди беруть кучерявих дівчаток. Расмусів радісний запал згас, на обличчі в нього проступило глибоке розчарування. Він благально звів на Гунара посмутнілі очі. Ти зовсім не віриш, що хтось захотів би взяти хлопчика з рівним чубом? Кажу ж тобі, що вони беруть кучерявих дівчаток. Сам Гунар був негарний, керпатий хлопчик з таким чубом, як козяча вовна. І свої надії здобути батька й матір тримав у глибокій таємниці. Ніхто б, дивлячись на нього, не помітив, що його бодай трохи цікавить те, що має відбутися завтра. Коли через годину Расмус лежав у своєму вузенькому ліжечку поряд із Гунаровим у спальні для хлопців, він згадав, що й досі не розповів товаришеві про Черепашку і п'ять ере. Він перехилився через край ліжка і прошепотів. Слухай, гунаре, сьогодні сталося стільки дивовиж? Яких дивовиж? спитав гунар. Я знайшов п'ять ере і гарну, дуже гарну черепашку, але нікому не кажи про це. Можна мені поглянути, пошепки попросив гунар. Ходімо до вікна, щоб видно було. Вони в самих сорочках, бо соняш, підійшли до вікна, Расмус, при світлі літньої ночі. Показав свої скарби. Обережно, щоб крім гунара, ніхто їх не побачив. Як тобі пощастило. мовив гунар, гладячи одним пальцем про холодну Черепашку. Так, пощастило, тому я сподіваюся, що ті, хто приїде завтра, все таки виберуть мене. Ого, чого захотів, сказав гунар. На ліжку біля самих дверей спав великий Петер. Найстарший хлопець у притулку, що мав безперечне право бути ватажком. Він підвівся на лікті і почав пильно прислухатися. Тоді пошепки сказав Швидше лягайте, іде шуліка. Я чую, як вона гупає сходами. Гунари з Расмусом гайнули до своїх ліжок, тільки сорочки залопотіли їм по ногах. І коли шуліка зайшла до спальні, там було тихо, як у вусі. Завіновичка робила звичайний вечірній обхід. Вона ходила від ліжка до ліжка і перевіряла, чи всюди там лад. І часом, хоч дуже рідко, не вельми ласкаво, майже через силу гладила котрогось із хлопців. Расмус не любив шуліки, та кожного вечора сподівався, що вона погладить його. Він і сам не знав чому, але дуже хотів, щоб вона його погладила. Якщо вона погладить мене сьогодні, подумав він, то це означатиме, що й завтра буде день дивовиж. Це означатиме, що ті, хто приїде, захочуть узяти мене, хоч я маю рівного чуба. Панна Шуліка вже зупинилася біля гунарового ліжка. Расмус лежав увесь напружений. Зараз, зараз вона підійде до нього. Расмусе, не скуби ковдри, мовила панна Шуліка. Тоді рушила далі, а за хвилину зачинила за собою двері спокійно, рішуче і впевнено. У спальні панувала тиша. Тільки з ліжка, де лежав Расмус, почулося глибоке зітхання. Розділ другий другого ранку хлопці заходилися митись у своїй умивальні. Якщо вірити шуліці, то вимить вуха і вишарувані щіткою руки. Найбільше подобалася названим батькам, і сьогодні задля власної користі треба було зробити з ними все, що можна. Расмус поклав у свій шаплик великий шматок мила і почав так шарувати себе, як востаннє шарував перед святвечором. Чуб у нього рівний, цього вже не зміниш, а щодо вух міркував він собі, то в цілому вестергазькому притулку ніхто не зможе похвалитися такими вимитими вухами, як у нього. Та й ніхто не матиме таких вишарованих до червоного рук. Хоч дівчата однаково мали перевагу, вони самі собою були неприродно чисті, здавалося, ніби бруд не приставав до них так, як до хлопців. Зрештою, вони тільки те й робили, що мили посуд або підлогу, щось пекли і таке інше, від чого навіть стає щастішим. Посеред умивальні стояв великий Петер і не брав у руки ні мила, ні щітки. Восени йому минало тринадцять років, і він мав залишити притулок, хотів цього чи ні. Він знав, що йому доведеться йти в найми до котрогось із поближніх господарів, і знав також, що нічого не зміниться, хоч би як старанно він вимивав вуха. Я сьогодні чхаю на миття, голосно заявив він. Біля шапликів запала очікувальна мовчанка. Великий Петер був ватажок, і коли він не думав вмитися, то й перед кожним хлопцем поставало важке питання, що йому робити. Я сьогодні чхаю на миття. Гонар рішуче відклав щітку. Він також знав, що вода й мило не зможуть зробити з ним ніякого дива. Не будь дурний, мовив Расмус, витираючи мокрого чуба, що ліз йому в очі. Ти ж знаєш, хто має приїхати. Думаєш, приїде власною особою король Оскар? Відповів гунар, мені чхати, чи то буде сам король чи якийсь дрібний крамар із киси, а митись я однаково не хочу. Куховарка тітка Ольга була балакучіша за пану шуліку і розповіла дітям, що має приїхати не дрібний крамар, а великий купець та ще й разом з дружиною. У них не було власних дітей, що успадкували б колись їхню крамницю. Тому вони й приїдуть до Вестергайського притулку вибрати собі дитину, казала тітка Ольга, успадкувати цілу крамницю. Оце діло, міркував Расмус. Крамницю, де повно карамельок і колотого цукру, і солодцевих паличок. Ну, звичайно, борошно, кава, мило й оселеці теж там є. То як хочеш, а я таки вмиюся, рішуче сказав Расмус і взявся терти лікті. Мийся, мийся, мовив гунар, і я тобі допоможу. Він схопив Расмуса за шию і пригнув йому голову в шаплик з водою. Расмус випручався, сердито пирхаючи. Гунар стояв поряд і лагідно сміявся, сяючи всім своїм кирпатим обличчям. Ти ж не гніваєшся на мене? спитав він. Тоді Расмус засміявся. На Гунара не можна було довго гніватись. Але намочити його, як слід, треба було. Він схопив шаплик і загрозливо рушив до гонара, що стояв навпроти дверей до спальні і чекав нападу. Расмус підняв шаплик. Зараз гунар матиме добру купіль. Та коли Расмус замахнувся шапликом, гунар швидко відскочив у бік. Тієї миті двері до спальні відчинились, і вода шаплика навальною тропічною зливою ринула на того, хто з'явився на порозі. А з'явилася панна Шуліка. На жаль, у такому випадку тільки одна особа може втриматись від сміху та яку облито. Отже, пані Шуліці легко було не сміятись, але хлопці приглушено захихотіли, і серед того хихотіння почувся якийсь надривний моторошний регіт, То реготав. — Расмус! — Якусь мить, страхітливу мить реготав, а тоді враз замовк, розпачливо чекаючи лиха, адже він розумів, що мало статися лихо. Панна шуліка була дуже стримана людина, і тепер вона також стрималася, тільки струснулася, наче мокрий пес, і сердито втупила очі в Расмуса. Тепер я не маю на тебе часу, сказала вона. Ми побалакаємо потім. Тоді гучно заляскала в долоні і гукнула За півгодини всі збираються на подвір'ї. Ви встигнете помитись, прибрати спальню і попоїсти. Після цих слів панна Шуліка вийшла, не глянувши на Расмуса. Коли вона зникла, зчинився радісний гомін. Ну й улаштував ти її купіль, сказав великий Петер. Цього разу ти Расмуса добре постарався. Але Расмуса не тішило те, що він добре постарався. Погано почався в нього день. Так не починається день дивовиж, коли він міг би отримати собі батьків. А от кару отримає. І, мабуть, страшну кару, бо ж він зробив страшний вчинок. Він мерз від страху й тривоги, його худе тіло аж тіпалося. Отягнися, ти весь посинів з холоду, сказав гунар і додав тихіше. Це через мене ти облившу шуліку!» Расмус, цокаючи зубами, надяг на себе сорочку й штани. Байдуже, хто винен. Адже ні він, ні гунар не сподівалися, що все скінчиться так погано. Проте він боявся розпачливо боявся тієї кари, яку вигадає для нього шуліка. Коли хтось робив щось справді погане, то панна шуліка часом шмагала винного різками. Одного разу вона відшмагала великого Петера. За те, що він трусив яблука у священниковому садку, і Елува, який так розсердився на тітку Ольгу, що крикнув на неї Переварка. Звичайно, його теж відшмагають у кімнаті панни шуліки. Але як вона вдарить мене, я помру, подумав Расмус. Просто візьму й помру, і так буде найкраще. Адже він, хлопчик, сирота з рівним чубом, якого ніхто не хоче взяти за свого, то можна й померти. Расмус був і далі пригнічений, коли вийшов із дітьми на подвір'я. Панна Шуліка вже чекала на них, убрана в ошатну чорну сукню і білий цупко на крохмалений фартух. Вона заплескала в долоні і сказала Ви, мабуть, чули, що в нас сьогодні будуть гості. Скоро приїдуть одні пан і пані поглянути на вас і трохи поговорити з вами. Ви собі грайтеся, як звичайно. Та було б добре, якби ви поводилися трохи чимніше, ніж завжди. Ну, йдіть, починайте гру. Расмусові не хотілося починати гру. Йому здавалося, що він уже ніколи не захоче гратися. Натомість він виліз на свою улюблену розсуху на липі. Там він міг спокійно думати і водночас кидати оком на дорогу, щоб не прогавити, коли над'їдуть купець із дружиною. Бо, хоч він уже не мав надії, що ті люди виберуть його, а однаково цікаво було поглянути, які вони на вигляд. Він сидів під зеленим шатром і чекав на гостей. Черепашка і п'ять ери лежали у нього в кишені штанів. Він витяг їх і ще раз оглянув усе таки приємно було тримати їх у руці. Мої скарби, зворушено подумав він, мої найдорожчі скарби. Так, його спіткало лихо, але все-таки він тішився своїм незвичайним багатством. Врешті почувся невиразний цокіт копит, той цокіт блищав, і скоро на закруті з'явилася бричка. Двоє гнідих коней шпарком чали в куряві сільської дороги, та коли повіз досяг брами, візник зупинив їх голосним пру. У бричці сиділи якийсь пан і пані. А яка ж та пані була гарна вона була у блакитному капелюшку з білими парами, що хиталася над її викладеним у високу зачіску білявим волоссям, та ще й затулялася від сонця білою мережевною парасолькою, але тепер відхилила її назад, тож Расмус бачив її вродливе обличчя. Ясна бавовняна сукня теж була дуже гарна, широко обшита знизу мереживом. І, висідаючи з брички, пані притримувала її маленькою білою ручкою. Расмусові здавалося, що вона така гарна, як добрі феї в казках. Низенький і пухкий чоловічок, що допомагав їй висісти з брички, не був такий гарний. У ньому не було нічого казкового, зате він мав крамницю, повну солоцевих паличок і карамельок, а це багато важило. Пані з парасолькою зайшла дрібним легеньким кроком у браму, яку чоловік притримав для неї. Расмус нахилився скільки міг, щоб не пропустити жодної дрібниці з її казкової зовнішності. А що, коли б така пані була його матір'ю, як би він себе почував? Мати, стиха промовив Расмус, ніби на пробу Мати. О, якби сьогодні ще був його день дивовиш. Тоді ця гарна пані зрозуміла б, що з усіх дітей з цілого притулку він найкращий, і треба взяти собі за дитину саме його. Тоді вона сказала б, тільки не побачивши його О, дивись, тут є саме такий хлопчик із рівним чубом, якого ми хочемо мати за сина. І купець кивнув би головою і сказав би так, він якраз пасуватиме до крамниці. Мабуть, зможе обслуговувати відділ карамелюк. І коли панна Шуліка захотіла б забрати його до своєї кімнати і дати йому різок, купець сказав би Будь ласка, не чіпайте нашого хлопця. Потім вони відразу забрали б його з собою в бричку, і він тримав би ту гарну пані за руку. А шуліка зі своєю різкою зупинилася біля брами і аж рота роззявила б сподиву. І слухала б, як віддаляється стукіт копит. Коли бричка вирушила б у дорогу, а потім уже нічого не чула б і, сплакнувши, сказала б: Ну, от і поїхав Расмус. Він зітхнув: якби ж то не було на світі стільки кучерявих дівчат Грети, і Анни стіни, і Ельни, аж трьох у самому лише їхньому притулку, І ще Елін, але вона трохи чудна, тож її, мабуть, вони не захочуть. Він квапливо зліз із дерева. Купець із дружиною були вже на подвір'ї, і кожної миті могли наштовхнутися на кучеряву дівчинку. Треба хоч показатися раніше, тоді нехай самі прикидають, чи він їм годиться. Раз Мустрішуче рушив на подвір'я, де панна Шуліка самовітала прибулих. Ходімо, вип'ємо кави в садку і тим часом побалакаємо, мовила вона, всміхаючись до гостей усім обличчям. Ви посидите і поглянете на дітей. Гарна пані також усміхалася, але усмішка в неї була якась несмілива. Вона боязко скинула очима на дітей. Так, ми поглянемо кого б. Чоловік підбадьорливо попласкав її по плечі. «А вже ж, а вже ж, вже ж, – мовив він, усе буде добре, а поки що справді ходімо, вип'ємо кави. Діти гралися у м'яча на майданчику поряд. Їм наказано гратися, і вони гралися, але то була жалюгідна гра, до якої ніхто не мав охоти. Хіба кортітиме гратися, коли, може, майбутнє кожного з них залежало від того, як він цього ранку поводився, який мав вигляд. Діти крадькома позирали на тих, що сиділи біля столика під бусковим живоплотом. Над майданчиком нависла глуха тиша ніхто не сперечався, ніхто не сміявся. Чути було тільки стукіт, коли хтось підглинював м'яча, і цього літнього ранку той стукіт здавався якимось дивно прикрим. Боязко, мов ягня, що відбилося від отари, размус скрадався за живоплотом. Він не знав, що панна Шуліка та її гості розташувалися біля садового столика, а коли помітив їх, було вже пізно повертатися на іншу стежку. Довелося пройти повз них. Расмус стопав над диво гнучкими ногами, тіло його було вкрайне поворотке. Він крадькома зиркнув на шуліку, бо опинився дуже близько від неї так близько, що аж неприємно, і спіткнувся, кваплячись якнайшвидше дійти до дітей на майданчику та змішатися з ними. Він похабцем глянув і на гарну пані. Тієї самої миті вона підвела на нього очі. Від її погляду Расмус ніби задерев'янів. Він стояв, не годен зрушити з місця, тільки розгублено дивився на неї. Расмусе, гостро почала панна Шуліка, але стрималась. Як-не-як, а її гості приїхали дивитися на дітей. Тебе звати Расмусом? спитала гарна пані. Расмус не міг говорити, лише кивнув головою. Хоч би ти вклонився, коли до тебе звертаються, підказала йому панна Шуліка. Расмус почервонів і швидко вклонився. Хочеш, тістечка? спитала купчиха і узяла одне тістечко з хлібниці. Расмус кинув швидкий погляд на панну Шуліку. Він не знав, чи йому треба взяти ласощі, чи відмовитись. Панна Шуліка кивнула головою, і він узяв тістечко. Хоч би ти вклонився. Коли береш гостинця, знов нагадала панна Шуліка. Расмус почервонів ще дужче і вклонився вдруге. Він нерішуче стояв на місці. Що йому робити далі? Чи йти, чи залишитися тут. Їсти тістечко він також не зважувався. Біжи гратися, мовила панна Шуліка, і Расмус помчав від неї, як вихор. Він сів на моріжку біля майданчика і заходився їсти тістечко. На душі в нього було сумно, адже він повівся як бовдур, навіть не знав, що треба вклонитися, тепер купчиха, певне, думає, що він якийсь пришелепуватий. Сонце підбивалося дедалі вище стояв ясний літній день, та ще й не треба було йти полоти картоплю, проте для дітей із Вестергаги цей день однаково був важкий, сповнений болісного чекання. Вони скоро перестали гратися в м'яча. Жодне не мало більше сили вдавати, що гра його розважає. Діти не знали, як використати несподіваний вільний час, який триватиме рівно доти, доки ті, що приїхали, когось виберуть. У дітей ще не було такого тяжкого ранку. Вони пригнічено стояли кубками на майданчику і крадькома пасли очима пані з парасолькою. Її чоловік і далі сидів біля столика і читав газету. Отже, вибирати явно мала вона. І вона ходила від однієї кубки до другої, розмовляла з кожним по черзі трохи силувано, трохи несміливо, властиво не знаючи, про що говорити з цими бідолашними дітьми, що так чудно дивилися на неї. Найжалісливіше з усіх дивився той хлопчик, що звався Расмус. У його очах немов би світилось благання, в темних очах. Надто великих для його худенького веснянкуватого личка. Але й багато інших дітей жалісливо просила очима звернути на них увагу. Серед них і он та дівчинка, мила, пухкенька дівчинка з рум'яними щічками і хмарою ясного кучерявого волосся над лобом. Її не можна було не помітити, бо вона вперто трималася гості, хоч куди б та йшла. Мала простодушна істота, єдина з дітей, що зважувалась відповідати, коли до неї всміхалися. Пані з парасолькою підбадьорливо погладила її по щуці. Як тебе звати, дитино? Грета, відповіла дівчинка з білявими кучерями і зграбно присіла в поклоні. Яка у вас, тітко, гарна парасолька? Тітка махнула парасолькою, їй самій вона здавалася гарною. Але скінчилося тим, що парасолька впала на траву і не встигла гостя нахилитися по неї, як Грета вже була там, і не лише Грета. Расмо стояв зовсім поряд, якомога ближче до гарної пані, і тепер кинувся до Парасольки. О, нарешті він покаже, що теж може бути чемний. Пусти. крикнула Грета і смикнула парасольку до себе. Ні, я! Пусти! Грета знов смикнула парасольку. І раптом Расмус нажахано застиг із держаком від парасольки в руці. Решта її залишилася в Грети. Вона також завмерла зляку, а коли нарешті збагнула, що сталося, то гірко заплакала. Тієї миті надбігла панна Шуліка. Ти знов щось накоїв, Расмусе, крикнула вона. Ти сьогодні наче сказився. Коли ти вже навчишся поводитись так, як люди? Расмус почервонів, мов рак, очі йому з образи й відчачаю затуманили гарячі сльози. Купчеха й сама відчула себе нещасною, побачивши таке велике дитяче горе. Нічого, це не біда, лагідно мовила вона. Держак можна знов прикрутити. Мій чоловік зараз усе зробить. Вона взяла свою розшарпану парасольку і квапливо подалася до чоловіка, що й досі не встав з за столика. Грета похабцем витерла сльози і побігла за нею, мов цікаве цуценя. Вона стала за кілька кроків і пильно спостерігала, як купець прикрутив держака, і парасолька знов стала ціла. Як гарно, що її можна полагодити, вдоволено мовила Грета. Вона всміхнулась і її ясне кучеряве волосся замерехтіло на сонці. Аразмус зник. Він подався зі своїм соромом і легкодухими слізьми до відходка. То був спокійний притулок для поранених душ, найкращий сховок для їхнього горя. В купі понадриваних газет завжди можна було прочитати щось цікаве і на хвилину забути про всіх гарних купчих у цьому жорстокому світі і про мережевні парасольки. Расмус сидів у глибокій задумі і читав. І справді йому пощастило, в газеті таки було щось цікаве. Витріщивши очі, він читав по складах те, що було там написане напад на фабрику в Санде, страхітливий напад стався вчора на фабриці в Санде. Двоє замаскованих чоловіків удерлися до контори фабрики і, погрожуючи пістолетами, змусили службовця віддати їм гроші з каси, призначені на тижневу платню робітникам. Після цього грабіжники зникли, не лишивши по собі жодних слідів. Расмус уявив собі замаскованих грабіжників і аж затремтів схвилювання. Тієї миті він зовсім забув про купчиху. Та коли купець із дружиною через дві години від'їздили з Вестергаги, він стояв біля брами і довго дивився вслід бричці. На задньому сидінні видно було грету. Її ясна голова витикалася поряд із блакитним капелюшком, оздобленим білими перами. Ось Грета й поїхала. І напевне тримала за руку гарну пані. Ось вона й поїхала. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте свої вподобайки і до зустрічі!